Ми зараз стоїмо якраз на Дощатому настилі, і під нами на 5 метрів нижче вже розкопаний ґрунт, який раніше був засипкою між палацом і західною стіною круглої вежі так званої. От. І на глибині більше 4 метрів якраз знаходився закид сміттям 19 століття, в якому було зроблено багато знахідок, в тому числі там було дуже багато різних фарфорових виробів, тарілок, блюд розбитих. І серед них було знайдено також і фрагменти в різних місцях цього закиду, фрагменти нічного горщика 19 століття. Так розповідає про місце знахідки нічної вази науковий співробітник заповідника Антон Барановський. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець додає, відтепер археологи знають достеменно, як виглядали нічні туалети вельмож палацу князів Синявських. Це фаянс, це місцеві каолінові глини. Горщик має в першу чергу свій об'єм. Це десь 3 літри або четверть відра. Висота тут йде до 15 сантиметрів. Він такий зручненький, невеличкий, бачите, з одною ручкою. Почали досліджувати, шукати в каталогах, де б їх могли виробляти. І виявляється, що це мода європейська, але на теренах сучасної України таку посуд виготовляло два заводи. Це Корець Рівненської області і Баранівка Житомирської області. Про виробника, каже Олег Погорілець, свідчить клеймо на горщику – Баранівка. На той час це була Волинська губернія. Коли ми вже відкрили каталоги, то ми точно знаємо, що саме в Барановці такі нічні вази виготовляли з 1803 по 1830 роки. Це дає нам можливість атрибутувати ті предмети, які були знайдені поруч з цією нічною вазою, ну і зробити вже таку реконструкцію цих предметів, які були предметами туалету. Окрім нічної вази, знайшли ще предмети миски з таким самим візерунком – васильками, додає Олег Погорілець. Це, можливо, було або підставочка, а може й було велике блюдо. У нас їх є кілька фрагментів, і, зрозуміло, ми теж зробимо реконструкцію. В подальшому знайдені предмети побуту, предмети особистої гігієни планують повністю відреставрувати і показати відвідувачам. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.